У актовій залі Бучанської міської ради зібралися чиновники та лідери учнівського самоврядування. А сьогодні для школярів у міськради буде особливий день. Вони на кілька годин стануть посадовцями. Кожен з вас сьогодні буде працювати на керівних посадах органу місцевого самоврядування. Ви сьогодні маєте відчути, як працює орган місцевого самоврядування, його відкритість, прозорість і його завдання для того, щоб місто працювало. Обіймати посади бучанських керівників будуть учні 9-х, 10-х та 11-х класів. Хто кого буде заміняти, школярі визначились одразу. Доброго ранку, мене Катерина Костаренко, я навчаюся в 4-й школі, перейшла до 10-го класу. Я хотіла бути керівником юридичного відділу. Мене звати Капацина Льона. Я перейшла до 10-го класу 1-ї школи. Я хотіла себе спробувати у ролі першого заступника. Визначившись з посадами, юнаки та дівчата рушають на свої робочі місця. Перед початком роботи у юридичному та земельному відділах дітям проводять інструктаж. Площа нашого населеного пункту складає 2658 гектарів. Якщо ми проглянемо цей документ, а ось графічно відображена оця межа. Хто ж обрав керівні посади, знайомлять з специфікою роботи. Секретар ради координує і допомагає в роботі громадських організацій нашого міста, політичних партій, рухів. А от у тих, хто обрав роботу в ЦНАПі, робочий процес почався одразу. Діти швидко опанували свої обов'язки та стали до роботи. Не страшно зовсім. Мені подобається, що тут люди допомагають іншим людям. Ну, хочу сказати, що зразу моментально починаю включатися в роботу. Вона вже і документи її закриває, і ознайомлюється. Звичайно, швиденько так, ну, ще є, та не можна ж всього опанувати за декілька, будемо казати, хвилин. Працювали школярі на керівних посадах більше 2 годин. Кажуть, було цікаво. Як ви зараз бачите, дуже багато паперу, ну, я в тому смислі, в сенсі, що дуже важко, мабуть, через те, що дуже багато матеріалу, і це, мабуть, дуже втомлює. Але мені здається, якщо ви дійсно любите свою роботу, то нічого страшного. Багато хто думає, що вона, ну, прийшов, посидів і все. А це дійсно дуже складно, відповідально, та як забезпечується життя міста, його діяльність. В кінці робочого дня чиновники та учні знову зібралися у актовій залі, де ділилися враженнями та настановами. Незалежно від того, де ви будете, як по життю у вас складеться, яку професію ви виберете, важливо якраз чітко володіти, розуміти знаннями, базовими речами, ті, які обов'язково вам будуть слугувати по життю в тому навіть вузькому напрямку по спеціалізації, яку ви вибрали. Щоб ви були класними спеціалістами. На згадку про цей захід бучанські посадовці вручили дітям подарунки та зробили спільне фото на пам'ять. Очі відкриваємо, в масках. В Бучанській міській раді обіцяють, таку практику буде продовжено і наступного разу інші учні шкіл зможуть пірнути у місцеве самоврядування та приміряти посади керівників. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».